Валентинки, дитячі малюнки та солодощі – такі подарунки захисникам підготували учні 29-ї школи. Тут відгукнулись на заклик вінничанки Діани Мороз допомогти воїнам АТО. За тиждень діти разом з батьками зібрали 25 ящиків зі смачненьким. За діло мене заживе, коли я відкриваю пакетик, і ми знаємо всі великий снікерс, який складається з двох половинок. І от одної половинки немає, а другу половинку дитинка поклала солдату. Для учнів визначили найвідповідальнішу місію – листи на передову. Восьмикласниця Юля розповідає, листівки бійцям підготували усі дівчата з її класу. Що писати, радили хлопці, адже вже відчувають себе майбутніми захисниками. Я спочатку не знала, що писати, а потім зайшла в інтернет і подивилася, що пишуть другі діти. Я сіла і до 2 годин ночі сиділа, це писала. Ми вирішили написати свої номери телефонів, щоб вони дзвонили, коли їм буде сумно. Волонтерка Діана не сподівалася, що так швидко збере передачу на фронт. Від родича, який служить у зоні АТО, дізналася, чого найбільше потребують вояки – звістки з рідного дому. Тож вирішила порадувати хлопців до Дня всіх закоханих. Допомогу пересилає поштовою службою. Так робить уже не раз. І впевнилася, що посилка знаходить адресата. Вінничани переживають, що, можливо, цей вантаж не дійде, чи він десь буде на базарах, чи десь розкрадатись, чи десь бути на складах. Тому я так само, як звичайна вінничанка, переживаю, щоб те, що зібрано людьми, щоб воно дійшло до хлопців. Діана дзвонить своєму дядькові, аби повідомити, коли прийдуть подарунки. Їх з нетерпінням чекають 200 його побратимів. Там і печиво, і солодощі, і зефіри, і згущенки. Ну, в общем, вся школа вам збирала, то я вам в понеділок відправляю. Добре, добре, дивіться там, бережіть себе, добре? Святкову посилку бійці отримують уже в середу, а у рідній школі кіборга Сергія Зулінського мріють отримати подарунок у відповідь – бойовий прапор з підписами героїв. Ірина Кравченко, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта».